Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Дзеркало». Наші коментарі сьогодні будуть про зміни у складі місцевих адміністрацій після виборів. Вибори закінчилися, почалися плітки. Одна з них стосується майбутнього Юрія Чмиря. Дехто вважає, що перемога опозиційних кандидатів в 4 округах з 6 може послужити підставою для невдоволення Банкової. Однак, згідно з інформацією «Дзеркала тижня», серед потенційних кандидатур на виліт Юрій Чмирь не значиться. Хоча весь список включає 9 губернаторів Вінницької, Волинської, Житомирської, Івано-Франківської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Херсонської областей та міста Севастополь. Дійсно, за результатами виборів Партія регіонів істотно втратила свої позиції у 12 областях. В тих же Херсонській та Миколаївській вона втратила 14% голосів, а в Севастополі – понад 17%. Не кращі результати господарської діяльності в цих регіонах. І в промисловості, і в сільському господарстві – негативні індекси. Так що два цих фактори – результати виборів та результати господарської діяльності – дійсно могли викликати невдоволення Віктора Януковича. Коли б не одне але. В номіновану на виліт дев'ятку потрапили керівники Вінницької, Волинської та Івано-Франківської областей, де Партія регіонів збільшила свої результати. Та й господарські індекси тут не дуже погані. А в Івано-Франківській області навіть кращі, ніж у нашій, Сумській. Так що при прийнятті рішень про відставку губернаторів Віктор Янукович керувався не лише об'єктивними показниками, а це робить положення всіх губернаторів непевним і повністю залежним від настрою на Банковій. А ось об'єктивні показники Сумщини, до речі, непогані. Вона лідер за темпами приросту сільськогосподарського виробництва. При загальному падінні промисловості в країні вона показує 4-відсотковий приріст. На останній колегії обласної державної адміністрації розглядалися підсумки соціально-економічного розвитку області. Тут зазначалося, що у Сумщини поки що непогані показники щодо стримування цін на продукти. Хочу відмітити той факт, що на сьогоднішній день дещо загальна тенденція по Україні спостерігається невеличке зростання цін, але Сумська область входить в трійку кращих по Україні по рівню цін на основні продовольчі товари та по інфляційним процесам, які відбуваються в області. Щоб утримати це лідерство, Юрій Чмирь пропонує боротися із зростанням цін у ручному режимі. Просто проведення ярмарок, проведення роботи щодо збільшення торгівельних точок недостатньо. Тут треба вже чітко щотижня збирати комісію по регулюванню цін, всі брати органи, які і контролюючі в тому числі, і дивитись, скажімо так, в ручному режимі за станом цих речей. Друга проблема, яка обговорювалась на колегії – заборгованість по зарплаті. Профспілки турбує ситуація з оплатою праці працівників бюджетних установ. Чи буде своєчасно забезпечена їх оплата до кінця року? На сьогодні, к сожалению, от на 27 число, на звітну дату, у нас є заборгованість 14 мільйонів гривень, 14,5 мільйонів гривень по 8 регіонам області. Метод, який запропонував губернатор для подолання цієї проблеми, те ж саме ручне управління. Вчора було засідання уряду, і ми відпрацьовували з прем'єр-міністром питання щодо забезпеченості виплати заробітної плати в тих районах, де є дефіцит на сьогодні. Це буде додаткова дотація нашій області для вирішення цього питання. Рішення наступного питання майбутнього торф'яної промисловості на колегії області відклали до отримання результатів аналізу паливного потенціалу Шосткінського та Глухівського родовищ. Очевидно, тоді буде вирішено, в якому режимі – ручному, це, мабуть, за допомогою лопат, або в якомусь іншому розвивати цю торф'яну промисловість. Але розвивати її можна на основі інвестицій. Сумська область завжди була за останні часи в числі лідерів.
Темпи їх прирости в області дещо знизилися в цей період у порівнянні з минулим роком, хоча динаміка залишається позитивною. А от за кількістю соціальних проєктів та обсягами акумульованих коштів в рамках програми ДЕСПРО область серед лідерів. Мета цього проєкту – забезпечення сільських районів питною водою. Причому ключова роль у ньому відводиться партнерству влади і громади. Громада ініціює готовність, виносить ці ініціативи на розгляд влади обласної, і ми вже з нашими колегами з проєктом ДЕСПРО розглядаємо ці ініціативи громади і відповідно приймаємо рішення щодо реалізації цього проєкту. Загальна вартість реалізованих проєктів – 14 мільйонів гривень. Друга фаза реалізації цього проєкту дала можливість збудувати на території Сумщини рекордну кількість водогонів, а саме майже 166 кілометрів. Наразі водопостачанням забезпечені 16 населених пунктів у Роменському, Конотопському та Кролевецькому районах. Таким чином, якісна питна вода з'явилася у школах, дитячих садочках та лікарнях. На відміну від губернаторів, мерів не призначають, а обирають, що мало б свідчити про певний кредит довіри, яким за визначенням користуються мери. Але це не робить їх повністю самодостатніми. Вони, напевно, більшою мірою залежні не тільки від вертикалі влади, але й від думки найактивнішої частини міської громади. В цьому сенсі дуже показовою є історія з прийняттям нової редакції генерального плану Сум. У тому вигляді, у якому він був представлений проєктною організацією і головним архітектором, він не влаштував ні обласну адміністрацію, ні спілку архітекторів, ні екологів, ні громадських активістів. Вони висловили своє зауваження, але ті не були враховані. Тим не менш, документ був винесений на сесію. Головний архітектор наполягав на його терміновому ухваленні. И чем дольше мы будем стоять о том, что генеральный план, змены до генерального плана не будут затверджены, тем мы протягиваем работу над зонуванием территории и установлением червоних линий. На сегодняшний день данные работы, по сути дела, начаты. Мы начинаем работать, с Державным институтом Дипромиста. В свою чергу и спілка архітекторів, и громадськість наполягали на внесенні поправок, відповідно до зауважень, висловлених під час обговорення. Документ потребує дуже ретельної доробки. Є місяць, можна провести громадські слухання, утворити експертні групи, врахувати зауваження екологів, дендрологів, всіх, кого потрібно. Не може одна людина, архітектор головний Биков, вирішувати і знати більше, ніж всі архітектори області, зауваження яких, до речі, також не було враховано. Цю точку зору підтримали і депутати, причому незалежно від політичної приналежності. Все-таки цю комісію необхідно створити. У мене тут є два обращення, Геннадій Михайлович, від спілки архітекторів України і від почесного громадянина міста Суми Єпіфанова, які також вважають, що необхідно поступити так же. Ви ж з документами вмієте працювати. Напишіть, ваша думка буде врахована там-то, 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 тоді-то, тоді-то, тоді-то. А так сказати, що це потім буде, коли буде розроблюватися зонування, там будемо враховувати. Звиняйте, ми на даний момент кота в мішку продаємо. Навіть фракція рідного міста, яка начебто мусила підтримати генплан, не ризикнула віддати за нього голоси, а її лідер вдався до конспірології. Фракція рідне міста завжди позиціонувала себе як фракція, яка займається виключно господарськими питаннями. Ми однозначно за те, щоб був прийнятий генеральний план міста, і ми однозначно підтримуємо. Але фракція рідного міста з цього приводу утримується від голосування за генеральний план і чекає, що ті, хто сьогодні виступають проти цього рішення, з якихось інших владних чи інших кабінетів їм дадуть команду, і вони самі запропонують голосувати за це питання. В
В кінцевому рахунку за новий генплан не було віддано жодного голосу. Чи вважати це програшем Геннадія Мінаєва, який зовсім недавно затято і палко захищав цей генплан? Як не дивно, ні. Якщо, звичайно, Геннадій Михайлович переслідував в цьому генплані мету розвитку міста як зручного і комфортного місця проживання. Це навпаки дає йому можливість обернутися обличчям до городян, тим більше, що головні зауваження то стосувалися збереження зелених та історичних зон, формування транспортних розв'язок. Ну, а якщо мета – узаконити і продовжити політику захоплення життєвого простору сумчан, пхати на будь-якому вільному клаптику землі супермаркет або комерційне житло, то провал такого підходу цілком закономірний і справедливий. Взагалі політика – це завжди компроміс. Спроби зламати суспільство через коліна в більшості випадків приречені на провал. Так було з податковим кодексом. Спроба вишукувати малий бізнес натрапила на Майдан, що в результаті привело до компромісу між підприємцями та державою і привело до прийняття правил гри, які в основному влаштовують обидві сторони. Більш того, податкова служба все частіше робить кроки назустріч підприємцям, стає більш дружньою. Згідно з результатами другої хвилі опитування підприємств, проведеного Європейською бізнес-асоціацією, податковий індекс у другому і третьому кварталах поточного року був зафіксований на позначці 2,42 бала з 5 можливих, перевищуючи результат в 1,9 бала, отриманий в 2011 році. Як зазначали автори дослідження, яким складно дорікнути в надмірній лояльності до українських чиновників, поліпшення оцінки обумовлено, перш за все, схвальними відгуками малого та середнього бізнесу про ослаблення податкового тиску на них завдяки скороченню перевірок та впровадженню електронних форм звітності. До речі, в рейтингу Doing Business 2013 групи Світового банку за параметром оподаткування Україна піднялася на 18 позицій з 183 місця на 165, саме завдяки введенню цієї електронної звітності. На особистому досвіді перевірено. Отримати необхідні ключі для здачі звітів через інтернет просто і швидко. Ви витратите на це менше часу, ніж на стояння в черзі в останній день. Поки здавати не пробував, але думаю, що наука не хитра. Але найголовніше – платити ні за що не треба, тільки податки. У принципі, така політика дружності по відношенню до чесних платників – та невідворотності покарання для шахраїв не викликає у мене заперечень. Тому я навіть підтримую каральні заходи, наприклад, проти виготовлювачів елітних напоїв невідомого походження. Як вам ця фраза? Елітні напої невідомого походження. Фальсифіковані алкогольні напої з підробленими акцизними марками та сировину для їх виробництва представники податкової знайшли у складах одного з місцевих постачальників продуктів харчування. Всього під час слідчих заходів вилучено близько 127 тисяч пляшок алкогольної продукції та 50 тонн спирту на загальну суму понад 6 мільйонів гривень. Тут і виникає питання, а скільки цих елітних напоїв невідомого походження потрапило на полиці магазинів. І що буде з вами після їх вживання? У всіх на пам'яті масове отруєння алкоголем в Чехії, де загинуло 26 осіб. Там нелегальний алкоголь складає 25% ринку алкогольних напоїв. А у нас в країні 35-50% відсотків горілки продається нелегально. Таким чином, кожна друга пляшка алкоголю може бути джерелом хімічної загрози.
загроз у нашому нинішньому житті більш ніж достатньо. Мало не щотижня у стрічці новин зустрічається повідомлення про крупну аварію. Не був винятком і минулий тиждень. Минулого четверга поблизу центральної прохідної Суми-Хімпрому стикнулося відразу три автомобілі – легковик, мікроавтобус та вантажівка. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля «Чері» на в'їзді до Сум не обрав безпечну швидкість руху і скоїв попутне зіткнення з вантажним автомобілем ГАЗ-5204. Я їхав, все напряження було на дорогу, сильний туман за городом взагалі і тут був сильний. І вдруг різкий удар, машину мою в сторону кинуло, почало водити, я чуть на встречку не вискочив. Я думав, в мене таке відчуття, що щось... У машині щось сильно одірвалося, вроді аж підкинуло її. Ну, вийшов колеса на місці, тоді бачу, тут сигналізація, куча машин. Водій поневіченого «Чері» від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці пригоди. 30-річний водій «Фольксвагена» зі значними тілесними ушкодженнями госпіталізований до реанімаційного відділення Сумської обласної лікарні. Інакше кажучи, наше життя повне небезпек. А тут ще й лякають нас передбаченнями майя. 21 грудня має відбутися черговий кінець світу. Мушу вас заспокоїти. З достовірних джерел я знаю, що його скасували за численними проханнями сумських акторів, оскільки у них на період, починаючи з 25 грудня, вже замовлені корпоративи та ялинки. Так що кінця світу не буде, будуть різдвяні свята. І взагалі до всякого роду прогнозів і гороскопів слід ставитись з обережністю, оскільки вони можуть бути просто наслідком помилки. Так, в газеті «Панорама», за словами одного глядача, прогноз для скорпіонів минулого тижня слово в слово повторює прогноз на позаминулому тижні. Чи то зірки щось напортачили, чи до всякого роду прогнозів треба ставитись гумором, не приймаючи їх всерйоз. Єдиний прогноз, до якого треба ставитись серйозно, це прогноз в нашій програмі. А він такий. Кінець світа, світла точніше, обов'язково відбудеться. А також кінець води і опалення, якщо ви не будете своєчасно сплачувати за комунальні послуги. Це неминуче, як падіння Карфагену, про яке говорив сенатор Марк Порцій Катон. Правда, останнім часом він перекваліфікувався в управдоми і опікується замість Карфагену ліфтами. А між тим, ліфт второго під'їзду дому 39 по Курському проспекту має бути отремонтований. Це все на сьогодні. Бережіть себе. До побачення.